У Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая яблуку ніде впасти. Тут зібралися митці, мистецтвознавці та поціновувачі творчості відомого на весь світ закарпатського художника Адальберта Ерделі на відкриття ювілейної виставки з нагоди 130-річчя від дня його народження. Полюбити Ерделі мене заставила подруга. Вона скинула мені повну підбірку його картин, робіт, які зберігаються в Парижі, в музеях і також у приватних колекціях. І це було щось неймовірне. Потім, коли дивилася його роботи, дуже-дуже гарні, але не було таких емоцій, як от зараз відчула. Коли стоїш вживу перед його роботами, то це справді вау. Це фундатор нашої школи, відповідно. І ще раз собі вживу побачити роботи – це просто колосальна можливість, і упустити її неможливо. Ерделі залишається актуальним і по сьогоднішній день, незважаючи на те, що він помер ще в далекому 55-му році, але тим не менш нам він є до сьогодні таким орієнтиром про те, що ми повинні зберігати і відповідно розвиватися далі, бо без розвитку говорити про традиції закарпатської школи досить важко. Школа, вона жива тоді, коли вона рухається. Щорічно у цей час у музеї влаштовують також ерделівські читання. Цього року на захід приїхали мистецтвознавці не тільки з Закарпаття, а й з різних куточків України, із-за кордону. Ми гості зі Львова. Ерделі знаємо дуже давно, тому що ми є дуже часто гостями Ужгорода, і без сумніву не зайти в художній музей – це неможливо. Ми є поціновувачами без сумніву. Любимо мистецтво, любимо, зокрема, і його твори. Неможливо не любити, неможливо не знати, тому що це є велич, це є краса, це є окраса як мистецтва українського, ну так, зокрема, і вашої закарпатської школи. Я спеціально приїхав на ерделівське читання з одним з основних виступів. Ерделі – це особлива постать. Таких було не так багато, коли в цей момент, коли приходила радянська влада на терени Західної України. І, власне, завдяки таким діячам культури, митцям, які залишились, маючи абсолютно можливість залишитися в Європі, лишитися в Парижі, в Мюнхені чи в Будапешті, де він навчався, а він повернувся сюди, власне, на рідну землю. Тут заснував, першим був директором училища, тут заснував, зрештою, один з засновників спілки художників і так далі. Тобто він вболівав за цей край. Я завжди кажу, якщо б таких людей не було б такого середовища. Неоціненний, так визначив вклад видатного художника, педагога, культурного діяча, одного з фундаторів Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі, голова Закарпатської спілки художників Борис Кузьма. Багатства духовні, які, слава Богу, вдалося частково, я би не сказав, що всі, бо дуже багато робіт втрачено. Втрачено із-за тих історичних подій. Музей має гарне дуже зібрання. Сьогодні представлено десь порядка 70% тих робіт, які є в наліччі в запасниках. І вибрані найкращі твори для того, щоб ця експозиція показала, чим жив художник. Тут різні періоди. Показано його нелегке життя. Були такі часи, що коли Ерделі малював на двох сторонах холста. Бо не було паперу, не було холста, не було грошей для того, щоб прожити. Але той душевний потяг до роботи, до малювання у нього не можна було забрати. Тому він завжди це робив. Це його життя. Портрети, натюрморти, пейзажі. 110 картин закарпатського художника Адальберта Ерделі розмістилися у залах музею. Художник дуже, як я вже казала, такого широких можливостей, дуже широкого масштабу. Це була дуже потужна творча особистість, і йому були підвладні всі жанри станкового мистецтва. Це він відчував себе віртуозом у живопису. Прекрасний є автором прекрасних пластичних, живописних, скульптурних творів. Є геніальним художником, графіком, причому він віртуозно володів також мовою графічного мистецтва. І мав такий дуже широку амплітуду творчих захоплень. Він був прекрасний
прекрасним портретистом, автором прекрасних портретів, уважно вдивлявся у власне обличчя, на серйозної уваги вартують його краєвиди. Причому в краєвидах він дуже любив мотив води, тому що вода була для нього уособленням всього живого, уособленням життя. І от в цій гладині він дуже любив такі гладкі поверхні води малювати. І в цій гладині відображується весь навколишній світ. Власне, той світ, в якому жив художник. І ще дуже характерним, дуже показовим для нього є те, що він з великою повагою, з великою увагою ставився до натури. І в його творчості ми віднаходимо як елементи, ознаки, прикметності, вірності натурним формам. І водночас це великий динамізм, сміливий динамізм пошуку. Творчість Ардалі – це класична спадщина образотворчого мистецтва Закарпаття, якому вже століття. Презентує творчість унікального художника. Як відомо, Ардалі – це така дуже яскрава особистість. Це титан, це велет нашого закарпатського малярства. Разом з Йосипом Бокшаєм він заклав ті підвалини, які потім дали можливість розвитку нашому професійному образотворчому мистецтву закарпатському. Власне, він є разом з Бокшаєм фундатором Закарпатської школи живопису. Такий дуже сміливий, динамічний художник. Художник якийсь такого великого творчого рівня Ардалі. Він, власне, є носієм тих інноваційних тенденцій, того новаторського, того авангардового мистецтва, яке було характерно для європейської, взагалі для світової культури першої половини ХХ століття. Ювілейну виставку відкрили урочисто святковим концертом, а колеги по цеху поділилися історіями про знакову постать в історії краю. Експозиція триватиме місяць, проте попереду у митців, мистецтвознавців і можновладців чимало роботи щодо увіковічнення пам'яті про Ардалі, висвітлення його творчості, створення атмосфери середовища, популяризація картин його музею врешті.